Всеукраїнські змагання з веслування на байдарках і каноє. Стрімкі човни стартували у Миколаєві. Понад 300 юних спортсменів з південного регіону вийшли на велику воду. Детальніше – далі у сюжеті. Змагання організовують вже 20 років поспіль, проте у Миколаєві вони відбуваються вдруге. Учасники – учні спортивних шкіл Південного регіону у двох вікових категоріях – від 12 до 14 та від 15 до 16 років. Серед них Кирило Ясинський. Він займається греблею вже 7 років. Хлопець мріє, що його захоплення переросте у професійну діяльність. Ділиться, перед змаганнями трохи хвилювався. Перед змаганнями є немного мандраж, а так непогано. Мені сподобалась гребля, це нелегкий спорт, він більше на ньому потрібна виносливість, сила – це таке. Олександр Федорченко тренує дітей вже 47 років. Для участі у змаганнях привіз 11 вихованців з Первомайської дитячої спортивної школи Олімпійського резерву імені Миколи Гусевенка. Специфіка така, що тут не тільки дитина займається і чисто спортивні досягнення, всі гребці, вони дуже дружні, це перше. Друге, що на ці діти вчаться працювати, будемо так говорити, відриваються від вулиці, відриваються від комп'ютерів, займаються більше фізичною підготовкою. Звичайні одномісні каної та байдарки важать 12 кілограм, тому спортсмени з легкістю переносять їх у руках. Каної належить до одних з найстаріших на землі видів човнів. Каное стоит на колене, это пошло от американских индейцев. И тоже каяк это байдарка. Там спортсмен сидя, все смотрят вперед. Серед учасників змагань обрали 60 переможців. Усі вони матимуть можливість взяти участь у чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное, що відбудеться в кінці липня у Києві. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.